Найніжніший і хрумкий хліб на заквасці Левіто Мадре. Його ще називають французькою булкою. Всім привіт! Ви на каналі Старший на кухні. Друзі, одразу хочу попросити вас підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар. Для рецепта мені потрібна ось така сильна і активна закваска Левіто Мадре. Видно, наскільки вона виросла від позначки. Якщо вам потрібна закваска, ви можете виростити її самостійно або замовити у мене. Всі посилання будуть в описі під відео. Відбираю 150 грамів закваски, додаю 350 мл води кімнатної температури і за допомогою блендера розчиняю закваску у воді. Це можна зробити і виделкою, але це займе трохи більше часу. Це найшвидший і найлегший спосіб, тож користуйтесь. Подивіться, як швидко і просто. Ох, яка вона піниста, як квас. Напишіть, хто робив квас на заквасці. Я готував, виходить чудовий, натурально газований, як шампанське. Далі просіваю 500 грамів білого борошна вищого гатунку. Рекомендую завжди просівати борошно. Замішую тісто ручним тістомісом, у моєму випадку це лопатка, а потім уже рукою. Сильно не вимішуємо, потрібно лише, щоб тісто рівномірно зволожилося. Збираю тісто докупи, накриваю кришкою і залишаю при кімнатній температурі на 1 годину, на аутоліз. Пройшла 1 година, глютен чудово розвинувся, тісто стало еластичним, тепер додаю в тісто 10 грамів солі, 25 грамів м'якого вершкового масла та 20 грамів цукру. Зараз потрібно добре вимісити тісто, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілилися по всій масі. Вимішувати буду приблизно 10-12 хвилин із перервою близько 5 хвилин. За цей час тісто поступово стане більш еластичним і гладким. Перестане липнути до рук, а структура клейковини зміцниться. Під час цієї перерви глютен встигає розслабитися і рівномірно розподілитися, і тоді тісто легше розтягується. Волога повністю вбирається, тісто стає м'яким, але водночас пружним. Повітря, яке потрапило в тісто під час вимішування, рівномірно розподіляється, що покращує пористість майбутнього хліба. Ну і користуючись нагодою, хочу подякувати спонсорам мого каналу, їхні імена ви бачите на екрані. А також усім людям, які пишуть коментарі та діляться своїми успіхами. Я щиро радію за кожного з вас. І не буду порушувати традицію, попрошу вас просто зараз поставити цьому відео лайк і поділитися з ним з друзями. Вам це нічого не коштує, а мені буде дуже приємно. І ваші лайки допоможуть цьому відео дійти до ще більшої кількості людей. Мені дуже хочеться, щоб якомога більше людей повертались до цієї природної традиції – пекти справжній хліб на заквасці, який не лише смачний, а й дійсно корисний. Особливо, якщо він проходить холодну довгу ферментацію. І також нагадаю, опис і кількість усіх інгредієнтів у письмовому вигляді будуть в описі під відео. Накриваю і залишаю на 30 хвилин при кімнатній температурі. Минуло 30 хвилин, буду робити перше складання. Руки трохи змочую водою, відокремлюю тісто від стінок миски і такими рухами складаю тісто по колу приблизно 3-4 рази. Ви відчуєте, як тісто натягується і стає пружним. Під час таких складань ми посилюємо структуру тіста. Знову збираю тісто, трохи підкручую під себе, накриваю і залишаю на 30 хвилин при тій самій кімнатній температурі. Минуло ще 30 хвилин, і це вже друге складання. Таких складань я буду робити 4. І зараз роблю все так само, як і вперше. З кожним разом тісто ставатиме дедалі об'ємнішим, і в ньому з'являтиметься все більше повітряних бульбашок. Як я вже говорив, пауза в 30 хвилин дає тісту час розслабитися та стати більш еластичним. Накриваю тісто і знову залишаю на 30 хвилин. Минули чергові 30 хвилин і знову роблю те саме складання, як і попереднього разу. Руки трохи змочую водою, і для тих, хто робить це вперше, повторю. Ми лише злегка зволожуємо руки, а не занурюємо їх у воду, тому що вся зайва волога робить тісто дедалі вологішим. У результаті тісто починає плести, а потім ви дивуєтесь, чому так сталося. Тож, будь ласка, будьте уважні. Знову збираю тісто, накриваю і залишаю на 30 хвилин. І для тих, хто вперше працює із заквасочним тістом, повторю, оптимальна температура 22-25 градусів. Це ідеальний варіант. Отже, минуло ще 30 хвилин, роблю останнє 4-те складання. Уже добре видно і візуально, і тактильно, як тісто збільшилося, стало приємним на дотик, процес рухається у правильному напрямку. І додам щодо температури для заквасочного тіста, що 22-21 також допустимо, але процес відбувається трохи повільніше. 25 градусів, а тим більше 27 і вище, тісто буде бродити значно швидше, більш активно. І звісно, краща стабільна температура без протягів. А якщо у вас є нерозуміння всього цього процесу, звертайтесь за допомогою, посилання буде в описі під відео. Знову збираю тісто, накриваю і відправляю в холодильник на холодну ферментацію приблизно на 8 годин. Адже в мене вже ніч, вранці продовжу. Ранок наступного дня. Дістаю тісто з холодильника, присипаю поверхню борошном.
перекладаю тісто на стіл і буду формувати хліб. Дивіться, предформовку робити не буду. Предформовку я зазвичай роблю тоді, коли з одного шматка тіста формую декілька і більше хлібів. А в цьому випадку вважаю, що вона не потрібна. Розтягую тісто зовсім трішки, сильно не розтягуйте, бо все те, чого ми хотіли досягти, повітряності, підйому, можна звести на нівець, якщо тонко його розтягти. Не потрібно цього робити. Далі складайте, як показую у відео, або так, як вам зручно. Скручую тісто в натяжку, перевертаю і роблю пеленання. Добре защіпую краї. Далі присипаю трохи борошном. Перекладаю тісто в кошик, також присипаний борошном. Ось такий об'єм у нас вийшов. По кошику дуже зручно орієнтуватися, наскільки виросло тісто, і зрозуміти, чи потрібно йому ще рости, чи можна вже відправляти на випічку. Візьміть це до уваги. Накриваю тісто пакетом і залишаю на бродіння та зростання при кімнатній температурі ще приблизно на 2-3 години. У мене температура в кімнаті 20 градусів. У мене в підсумку минуло 3 години, тісто чудово піднялося, подивіться. Але стався казус. Файл з моментом, де я перекладаю тісто і роблю надріз, я випадково стер. А саме в цьому моменті я хотів звернути увагу на один нюанс, але, мабуть, зніму це окремо. А для тих, хто не знає, як це робити, я покажу на прикладі іншого хліба. Усе буде один в один. Отже, перекладаю тісто на пергамент, роблю надріз і відправляю в духовку, розігріту до 230 градусів, з парою на 20 хвилин. Далі знижую температуру до 190 градусів, прибираю пару і випікаю ще так 20 хвилин. Дістаю, перекладаю на решітку і поки булка ще гаряча, змащую або вершковим, або топленим маслом всю поверхність булки. І даю їй повністю охолонути. А тепер послухайте, яка хрумка булка і який аромат стоїть. У розрізі вона теж виглядає дуже чудово. За смаком щось середнє, між ідеальним батоном і хлібом. Мені дуже сподобався цей рецепт. Він чудово підходить для тостів, так що всім сміло рекомендую. І хочу всім подякувати за перегляд. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями і до зустрічі у наступному відео.